До аварійного приміщення старої школи у селі на Маневичині страшно відпускати дітей. Роками мешканці села чекали на будівництво нової школи. І таки дочекалися, адже нині тут тривають активні ремонтні роботи. Невеличка дерев'яна будівля. Саме такий вигляд має школа у селі Карасин, що у Маневицькому районі. Вона була збудована ще у 40-х роках минулого століття. Останні роки тут навчатись майже неможливо, адже заклад не відповідає елементарним нормам безпеки. Приміщення дерев'яне. Ми і так, скажімо так, переймалися тим, що в будь-який час може зайти комісія, сказати, подивитися і сказати, що воно, вибачте, яке аварійне. І тоді що? Тоді ж приміщення закрилося. Так, школа закрилася. Григорій Ніщин каже, дітей у селі багато. Лише зараз у школі навчається майже 150 дітей. Тож селяни почали думати, як вирішити проблему з приміщенням. В планах було будівництво нової школи. Однак на це треба було багато грошей, яких райрада не мала. Реальні дії розпочались лише тоді, коли створилась Прилісненська громада. Діток багато, не вчитися хочуть, умови не те, що не 21 століття, вони десь там лишилися у 19-му. І батьки, вчителі взяли зобов'язання в Ігоря Терещенка, як голови ОТГ, про те, що ми будемо цю школу ремонтувати. Голова громади Ігор Терещенко разом із народним депутатом Іриною Констанкевич почали шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Потреба в будівництві не була спонтанною. За допомогою, тобто за пропозицією, я би сказав, Ірини Мирославівни, ми вирішили не будувати нову школу, а робити реконструкцію школи, тому що нове будівництво потягнуло б за собою великі видатки, це орієнтовно 57 мільйонів, а добудова ця нас буде вартувати близько 10 мільйонів. Вже сьогодні тут кипить робота. До старої школи добудовують нову цегляну будівлю, де буде майже 10 нових просторих класів. Відкрити оновлену школу планують вже у грудні 2020 року. Приміщення старої школи теж залишать. Її будуть використовувати як майстерню для уроків трудового навчання і адміністративне приміщення для директора та вчителів. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.